Неділя 19.30, тож саме час підбити інформаційний підсумок тижня, що минає. Мої колеги зібрали для вас найцікавіші події, що відбулися у місті та регіоні у перші дні березня. І зараз пропоную до вашої уваги короткий анонс головних тем випуску. Чи є майбутнє у шахтарських містечок у разі зупинки копалень? Історія життя українська. Це болото, і тут робити просто нічого. Своє затишне гніздечко. У Покровську 9 родин переселенців отримали ключі від квартир. Розумним бути модно. Визначилися переможці конкурсу проєктів «Школа Техно». Досвід, який ми отримали, він неоцінений. Справжній артефакт серед мотлоху. У третій школі знайшли класний журнал часів Другої світової війни. Місце роботи батьків і фронт загинув. 8 березня наближається. Напередодні свята жінок з усього регіону урочисто вітали. Дуже красиво. Спасибо большое, що зробили для жінок. Чи є майбутнє у шахтарських міст у разі закриття копалень? Чи зможе малий бізнес забезпечити гідне життя мешканців подібних населених пунктів? Ми продовжуємо цикл сюжетів про вугільні містечка нашого регіону. Ганна Новікова побувала в Українську. Місто Українськ засноване всередині минулого століття, одночасно з будівництвом шахти «Україна». Життя у місті невід'ємно пов'язане з роботою вугільного підприємства. Боротьбу за виживання містечко розпочало 15 років тому, коли вугільна галузь накрила криза, і мешканці почали шукати роботу в інших місцях. Місто вимирало, покинутих квартир більшало з кожним днем. Тож тодішній мер Віталій Нєшин почав заманювати у місто нових мешканців, обіцяючи квартири за даром. На цю пропозицію відгукнулися близько 700 родин. Поїхали з усіх уголків країни, і я дуже радувався. Ні бомжі, как говорят, не разрушения, не алкоголики, не наркоманы, а приехали нормальные люди, учителя, это самое, медики, шахтеры, работники милиции. В ті часи Скурахова переїхала до Українська і Нелі Доценко. Вона отримала тут дві квартири для себе і для доньки з родиною. Каже, люди їхали до Українська через його близькість до обласного центру. Але весною 2014 року по тій же причині почали виїжджати. Нині у будинках порожні цілі під'їзди. Дуже тяжко, люди вимирають, старики уходять, молодих нету, заселять нікому, пустих дуже багато квартир. Як і раніше, доля міста залежить від шахти «Україна». Збагачувальна фабрика не працює вже більше року. Між тим, більша частина міста опалюється саме вугіллям. Уголь не обогащається. Уголь, якщо видають з породи, зерна 70-75%. От, відповідно, цей уголь в топці, знаєте, як люди вибрали, пилью потопили і виходять, що в посадці. На шахті «Україна» працюють майже 1100 людей, але там, як і на усіх державних підприємствах, економічному стану не позаздриш. Зарплату дають частями, і була задовженість, зараз потихоньку починає віддавати задовженість. Ті рази ми чекали 2,5 місяця, зараз віддали, чекаємо, що це прекратиться і якось буде налажуватися. Якщо будуть вовремя платити, люди поїдуть назад. Нам потрібна лава. Нам нужна проходка, нам нужны шахтное оборудование, не по программам, как вот ездят директора, генеральный директор ездит, программам обещают, приезжают и заново. Юрій Чернов на шахті «Україна» працював комбайнером більше 20 років. Вважає, що шахту і відповідно місто ще можна повернути до повноцінного життя. 150 лет запаса угля здесь на этой, где вы стоите, на 150 лет угольной промышленности. Они, доблестное наше государство, нас лишает всего, что мы имеем. Только у нас, видели, там кладбище какое, оно растет не по дням, а по часам. Мешканці міста жодних альтернатив шахті не бачать. Інвестори вкладати гроші у розвиток прифронтових міст не квапляться. Малий бізнес докорінно ситуацію не змінить. Пооткрывались магазинчики. Они же ничего не производят. Они купи-продай, купили-продали и все. Но у нас скоро не будет за что покупать это все. У нас одна шахта, и то вообще поговаривают, вот-вот закроют. И все боятся чего-то. А одна шахта, которой люди работают, которые по сколько лет работают, по сколько это. И мы только от этой шахты живем. Я лично собираюсь отсюда уезжать. Это болото, и здесь делать просто нечего. Перспективы нету. Вот я вовремя не уехала, да?
А так бы где-то в каком-то вроде была переселенкой, и уже бы я стояла на ногах. Где-то пошла бы работать. А тут я пенсионер, мне 60 лет. Ну куда я пойду? Куда? Слышались какие-то обещания перед выборами, если закроют шахту, хотят какую-то там или птицы, или ну какую-то ферму открыть, где-то там, не знаю, в полях или где-то здесь недалеко. Если бы открыли, люди бы работали, зачем куда-то ездить? И молодежь бы не уезжала, потому что, скажем так, люди моего возраста уже, вот мне больше 40, им уже куда уезжать? Они бы уже здесь бы искали какую-то другую работу. Они уже здесь обосновались, у всех дети, никуда не уедешь. Отже, поки у владних кабінетах вирішують майбутнє вугільної галузі, а жителі цього міста живуть одним днем, світле майбутнє українська вже наступило. Правда, поки що лише на цьому муралі. Треба вижити. Іменно вижити. От і виживаємо. Хто мог... куда-то уехал. А ну что будем где уезжать? Мы тут живем. Это наш город. И мы им гордимся. Это наш город. Майже півтора десятки вагонів доменого шлаку з Маріуполя приїхали до Покровського району. Його планують використати для відсипки ґрунтових доріг приватного сектору у Мирнограді, Покровську та Добропіллі. Вже формуються списки вулиць, де в першу чергу чекають на доменний шлак. Потяг з доменним шлаком для відсипки доріг прибув до Мирнограду. Кожен вагон наповнений відсипним матеріалом до самого верху. Фахівці кажуть, цього шлаку вистачить на відсипку десятків вулиць приватного сектору. Місцеві мешканці цього вже зачекалися. Домінним шлаком відсипають, роблять нормальний проход. От, і буде все добре, знімуть верхній шар, засипять, все зроблять по-людськи, щоб ходити. Ми живемо ж в місті, а не в якомусь колхозі. Ми йдемо, одягаємо резину і беремо втору обувь, щоб вийти, як говориться, в люди, і щоб не стидно було йти. Позитивний досвід використання доменного шлаку для облаштування доріг приватного сектору є не лише у Мирнограді. Минулоріч у Покровську доменним шлаком комунальники вирівняли понад 30 тисяч квадратних метрів доріг приватного сектору. У планах зробити основу під асфальтове покриття ще для десятка вулиць. Такі ж завдання перед собою ставить і мирноградська влада. І сьогодні ми, місто Мирноград, отримуємо перші 15 вагонів доменного шлаку. Всього ми сподіваємося, що в цьому році отримує 80 вагонів, що в свою чергу допоможе нам відсипати біля 40 вулиць нашого міста. Шлак доправили до Західного Донбасу з Маріуполя. Перед відправкою його подрібнили на фракції, яка підходить для відсипки доріг. В прошлом году порядка 30 сантиметров корыта мы подготавливали, засыпали и утрамбовывали. Поки на вулиці мороз, шлаки залізничного тупика перевезуть на майданчики, де зберігаються будівельні матеріали. Коли дозволить погода, дорожні будівельники розпочнуть роботи. Погодні умови не дозволяють нам зразу виїхати на вулиці нашого міста, тому ми, по-перше, зараз будемо складувати цей доменний шлак і вже відразу при сприятливих погодних умовах відповідна техніка вийде на вулиці нашого міста для відсипання, каткування, трамбування і приведення до ладу приватного сектору нашого міста. Нагадаю, поставку доменного шлаку до Західного Донбасу ініціював голова Асоціації вугільних міст Донбасу Андрій Аксьонов. У лютому він провів низку переговорів із потенційними партнерами. Великий бізнес відгукнувся на ініціативу Аксьонова. Шлак розподілять між Покровською, Мирноградською та Добропільською громадами. «35 проєктів за 2 роки, 4 мільйони гривень на реалізацію соціальних ініціатив. І це не кінець. Компанія «Донецьксталь» разом з Покровською платформою спільних дій оголосила про старт чергового етапу конкурсу «Моє місто». Як стати його учасником? Наталія Бірюкова розповість. 35 ідей – від спортивного майданчика для пенсіонерів у Мирнограді до інтерактивного кабінету в сільській школі. Для проєкту «Моє місто» практично немає обмежень. Чим крутіша ідея і чим більше людей вона зможе об'єднати, тим краще.
Центр гармонійного розвитку Бригантина 2 роки поспіль кардинально змінював свою територію. 2 рази писав проекти і 2 рази їх реалізовував. Цьогоріч теж не залишиться осторонь, а заявки вже можна подавати. Подача заявок у нас в этом году проходит через наш сайт «Донецк-Саль». То есть все заявки заполняются онлайн. Это позволяет нам достичь большей прозрачности. Соответственно, каждый человек, который подает заявку, он может сразу же в режиме реального времени увидеть ее на сайте и понимать, что она подана и что она есть. Соответственно, все остальные апликанты тоже видят, какие уже заявки поданы, в какой громаде и сколько они будут занимать по финансированию. Заявку на сайті можна залишити до 31 березня. Потім вона пройде експертизу, доопрацювання, голосування на сайті та остаточний відбір переможців. Цього разу компанія «Донецьксталь» планує витратити 2 мільйони гривень на реалізацію малих проєктів та 1 на великі. Малые проекты у нас по сумі до 100 тисяч, а великі проекти – це 100 до 300 тисяч. Географія проєкту охоплює територію 3 громад – Мирноградської, Покровської та Удачненської. Реалізовувати їх почнуть з 1 червня і до 30 жовтня міста та села побачать соціальні ініціативи людей, втілені в життя за допомогою Покровської платформи спільних дій та компанії «Донецьксталь». 4 роки у Покровську працює програма надання житла тимчасово переміщеним особам. Фінансується вона спільно із державного та міського бюджетів. У 2020-му було придбано 12 квартир. І цього тижня 9 сімей вже отримали ключі. Переїхали до Донецька, самі переселенці з Донецька. Працюємо тут, от народився дитина, розширення сім'ї. Були вимушені переїхати на місто Сніжне, в зв'язку з такою ситуацією, яка склалася. І теж у нас поповнення в родині, виникло необхідність в житлі. І Яна, і Ірина, як і ще 5 родин, які мають статус ВПО, прийшли до сесійної зали, аби отримати ключі від квартир. Адже в Покровську вже 4 роки працює програма забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Протягом 2020 року було придбано за рахунок місцевого та державного бюджету 12 квартир, які згідно системі нарахування балів відповідно до постанови були розподілені між особами. Серед отримувачів житла і родина Стадійчуків. Христина та Володимир переїхали з Донецька. Виходять 3 діток і давно мріяли про простору та світлу квартиру. Може би навіть з мебелью. Вот. И предварительно сказали, по какому адресу, поэтому я, в принципе, дверь уже видел. Вот. Хорошая, должна быть хорошая, да. Мы разом із Володимиром перевірили, чи співпали бажання родини з реальністю. Квартира зразу сподобалась. По-перше, в неї досить охайний і пристойний вигляд. Багато коштовного, коштовного залишилось від колишніх хазяїв. Тобто треба буде вкласти гроші, але не такі, які можна було вкласти, якби воно було в іншому стані. Але ще більше тішить подружжя Стадійчуків те, що квартира 3-кімнатна, і у дітей буде власний простір. Нагадаю, житло переселенці отримують терміном на 1 рік з можливістю подальшого подовження. І за час проживання сплачують лише комунальні послуги. Покровська платформа спільних дій, ДОН НТУ та Інститут післядипломної педагогічної освіти організували конкурс стартапів «Школа Техно». Спрямований він на реалізацію ідей з тем освіти в навчальних закладах Донеччини. Фінансову підтримку надала компанія «Донецьксталь». І вже відомі переможці. Як їх обирали, бачили мої колеги. 30 шкільних команд зі всієї Донеччини взяли участь в конкурсі проєктів «Школа Техно». Кожна команда представила своє бачення покращення шкільного простору. І це відповідає концепції нової української школи – виховання та навчання особистостей, відповідальних громадян та інноваторів. Після школи якось зайняти своє певне місце і в професійному плані, і в творчому плані. Отже, цей конкурс, на мій погляд, дуже такий і показовий, дуже важливий для діточок. Заявок було 30. У фінал вийшли 10 команд. Їхні роботи на момент захисту кардинально відрізнялись від тих, що були представлені в перший день реалізації проєкту. Если взять первую презентацию, которую они готовили, как они рассказывали про свои проекты, то, что мы увидели, собственно говоря, на финале, это просто небо и земля. Соответственно, они прошли очень такой, можно сказать, большой путь за эти 3 месяца. Номер 8. Хронодослідники.
Після жеребкування команди представили свої роботи. Викласти ідею треба було стисло, але ємко. Команда з Великої Новосілки спочатку хотіла реанімувати свою теплицю, але на захисті представила проєкт абсолютно нової споруди, де овочі вирощуватимуть суто науковим підходом до процесу. На різних стадіях розвитку рослинам потрібна різна кількість світла. Наприклад, на стадії вегетації повноті потрібна більш червоного світла, а на стадії плодоношення більш синього. І через 6 годин саме цю команду об'явили переможницею. Вона отримала гроші на реалізацію своєї ідеї. Школярі обіцяють заробляти на овочах, кажуть про конкурентоспроможність і багато ідей в подальшому. Такі ж плани і у команди 9-ї Покровської школи, яка посіла друге місце. Нам все дуже сподобалось. Було і важко, звичайно, але були класні наставники, які навчили, допомогли. Досвід, який ми отримали, він неоцінений. Конкурс мотивував до розвитку STEM освіти, продемонстрував наявність в регіоні молоді, що стане основою економіки України, подальший розвиток учнів та формування фундаменту для їх професійного майбутнього. Ви повинні розуміти, що ви входите в таку, скажімо так, життєву ситуацію, коли ви зараз чомусь вчитесь, але при цьому тих професій майбутнього, в яких ви будете працювати, ще навіть не існує. Після феєричного фіналу відбулось нагородження і визнання вкладу вчителів, що працювали зі школярами. Дякую. Журі зазнали, що обирати кращих було складно, бо всі проекти мають право на існування. Тому замість 3 переможців було обрано 4. Сума, яка була заявлена, у нас була достатньо для того, щоб вибрати ще одного победителя. Этим победителем став Child Prodigy, тому що це проект, який направлений на безпечність. Нам близька ця тема і на самом деле нам дуже подобався рівень проробки команди, наскільки вони серйозно підійшли до цього питання. Від компанії «Донецьксталь» 4 команди отримали загальну суму в 350 тисяч гривень на реалізацію своїх STEM-проєктів. Ще 250 тисяч компанія витратила на навчальну частину та створення прототипів всіх 10 проєктів. Останні залишаються у команд. Вони їх можуть доробляти, досконалювати та виходити з ними на інші STEM-ініціативи. Іноді речі, що мають історичну цінність, зберігаються у найнесподіваніших місцях. Справжній артефакт під час масштабного прибирання в архіві знайшли педагоги Покровської загальноосвітньої школи номер 3. Це класний журнал 1944-45 років. Національність. Рік народження у нас, возраст, рік народження 35-36. Місце роботи батьків і фронт, загинув фронт. Лише дивом, цей класний журнал 1944-45 років зберігся цілим та практично неушкодженим до наших днів. Його випадково знайшли в архіві 3-ї Покровської школи. Здавалося б, що можуть розповісти сторінки з оцінками, але розглядаючи його, педагоги знайшли багато цікавого. Зокрема, аркуші були розкреслені під лінійку, що свідчить про дефіцит паперу. Дістати чорнила певного кольору теж було проблематично. Ведеться журнал не тільки синім кольором, але от ми бачимо червоним кольором. Мабуть, тоді не було пасти, і яка паста була у вчителя, такою пастою він не писав, бо є і зелений колір ще. А ще педагоги загальноосвітньої школи номер 3 знайшли у цьому журналі дійсно унікальний запис від батьків. Ви тільки послухайте, чому мали змогу відпустити дітей додому пораніше, мовою оригіналу. Добрий день, Антоніна Прокоф'ївна. Будьте добрі, виконайте мою просьбу, відпустіть моєго сина Бориса з 4-го року ввиду болезні, малярії і всяких неприємностей позднього хождення. Ось так бувало. Викладали в ті роки в 4-му класі 6 предметів – грамоту, арифметику, читання, музику, каліграфію і військову справу. Тут писали зауваження, домашні завдання, методичні плани, тобто класний журнал був основним джерелом інформації. А завдяки напису на обкладинці з'ясувалося, що школа тричі змінювала своє місце розташування. Вона раніше називалася загальноосвітня школа 1-3. Тобто є таке свідчення про те, що раніше вони були поєднані. І от перша школа, вона була неповна, знаходилася в нашому місті по сьогоднішній вулиці. Це центральна, тоді вона була Леніна. Ми вже всі знаємо, що вона спочатку знаходилась на 2-му поверсі сьогоднішньої гімназії, тоді загальноосвітньої школи номер 1, і була російськомовна. В 57-му році вона перейшла сюди. Педагоги вирішили передати знайдений класний журнал до Покровського історичного музею. Дуже цікаво, що якраз 44-45 рік людям, які досліджують військовий період, життя нашого міста в цей період,
дійсно це буде неоцінений. Це доказ того, що життя продовжувалося в часи війни, але життя продовжувалося і навчання продовжувалося. У той же час директорка музею поскаржилася, що, на жаль, не завжди подібні історичні пам'ятки доходять до музею. Більшість просто викидають на сміття, тим самим назавжди втрачаючи сторінки історії. Завтра 8 березня. І вже напередодні Міжнародного жіночого дня представниці прекрасної статі приймали вітання на урочистих загальноміських заходах. Так, у Мирноградському палаці культури «Україна» концертна програма розпочалася зі слів подяки жінкам за їхню турботу та ніжність. Зі сцени лунали навіть зізнання в любові. Мирноградський міський голова Олександр Беркалов побажав жінкам приємних несподіванок, душевного комфорту і завжди бути люблячими та коханими. Сегодняшний день является прекрасным поводом сказать вам слова безграничной признательности за все то, что вы делаете в нашей жизни. За воспитание детей, за поддержку в трудную минуту, за надежность, за верность и любовь. Найкращих трудівниць у різних сферах Олександр Брикалов відзначив грамотами та подяками. А святковий настрій винуватцям свята дарували танцювальні та вокальні колективи Мирнограда. Позитивними емоціями та святковим настроєм зарядилися на урочистих заходах і мешканки інших міст нашого регіону. Почнемо з Добропілля. Святковий фуршет, різноманітні фотозони та атмосфера італійського містечка. У Добропільському центрі культури та дозвілля відбувся масштабний концерт до Міжнародного дня жінок. За підтримки міської ради для представниць прекрасної статі підготували насичену програму. Сюрпризом для гостей заходу стало стилізоване фойє, яке співробітники центру перетворили на затишне італійське містечко, де можна було зробити пам'ятне фото з флорентійськими митцями, прогулятися повз італійські кафетерії, а також помилуватися квітковим фонтаном. Очень красиво. Спасибо большое, что сделали для женщин. Первый раз мы пришли коллективом нашим железнодорожным. Нам очень нравится. Дуже гарно, фотозони ми вже фотографувалися, я маму фотографувала. Дуже гарно, дякую міської раді, що таке організували. Зразу от тільки зайшли, я зразу милечке говорю, посмотри, говорю, от це от прям конструкція, от це от дуже мені шикарно понравилось, і як би стоїмо, осматриваємося. Коли йдеш на такі концерти, ми знаємо, що тут буде щось цікаве, бо готується дуже добре підготовка на вищому рівні. Перед початком заходу жінок пригощали шампанським, а заступники міського голови особисто вітали добропільчанок та дарували їм квіти. Жінок привітав добропільський міський голова Андрій Аксьонов. Скажу коротко, я хотів би, щоб рядом з красивими жінками були такі ж красиві і надіжні чоловіки, рядом з якими ви б відчували себе настоящими жінками. Продовж концерту жінок розважали харківські артисти, танцювальні колективи, а також кавер-гурт, у виконанні якого лунали сучасні пісні. Родзинкою концертної програми стали виступи акробатів. Святкові концерти до 8 березня у Добропіллі вже стали традиційними. Тематичні заходи до Міжнародного дня жінок у Центрі культури та дозвілля проводяться щороку. В Білозерському мешкає всього 15 тисяч осіб, майже половина дорослого населення – жінки. І не дивлячись на погану погоду, з нагоди 8 березня їх вітали майже всім містом. Білозерський центр культури та дозвілля – традиційне місце привітань сильно слабкої половини людства. І жінки, що прийшли на свято, очікували від заходу тільки позитивно-яскравих емоцій. Ми чекаємо виступлення, племянниця буде танцювати перший раз. Как можно ожидать чего-то плохого? Ожидается только самое хорошее. Моя внучечка первый раз выступает, девочки. Я за нее буду, я ее люблю очень. Концерт будет великолепный. И вас приглашаем посмотреть. І всі вони не помилились. Артисти-аматори виступали старанно, за що їх нагороджували щирими оплесками. А ви завжди в душі у вас горів вогонь кохання. І хай оце існялий час здійсняться всі ваші. Організатори намагались уникнути офіціозу, тому на концерті було багато різноманітних номерів. Цей захід назвали «Чарівною мелодією щастя». А від всіх чоловіків Покровського району зізнавався в любові голова райдержадміністрації Андрій Бондаренко. Ми кажемо, що жінки хрупкі, ніжні, але ж вони
частіше всього виконують найсложнішу роботу. І без праці жінок, я вважаю, що розвиток громади неможливий. Андрій Олександрович нагородив 5 жінок почесними грамотами. Серед них – мама переселенки з 9 дітьми Світлана Распертова. У нас 9 діток, старший 14, а найменший 3 годика. Я працювала в дитячому домі, і ми взяли одного дитина. Ну і з нього все почалося. Світлану Распертову та всіх чарівних жінок в Білозерському цінують за красу, розум, ніжність, вміння добре працювати і бути завжди добрими та лагідними. Жінки прекрасні у будь-якому віці. Це неодноразово доводили активні відвідувачки Покровського терцентру. Тож напередодні весняного жіночого свята традиційні поздоровлення від міської влади були по-особливому теплими, а сама програма сповнена сюрпризів та подарунків. У цей день все було для них – представниць громадських організацій та активісток клубу «Золотий вік». Найщиріші вітання, яскраві концертні номери та слова подяки від представників місцевої влади. Незалежно від віку, незалежно від настроєння, ми бажаємо всім щастя, здоров'я, тепла і всього самого хорошого. Відзнакою Покровської міської ради найактивніших покровчанок нагородив міський голова Руслан Требушкін. Щоб ви завжди були такі яркі, світлі, завжди в хорошому настроєнні, завжди радували, зажигали нас, мужчин, на добрі, світлі, великі поступки. А от подарунки отримали всі присутні у залі жінки. Нагородили також найактивніших учасниць конкурсу «Я – супержінка», який проходив під час карантину. Нагороджується Тетяна Половина, ваші оплески! Незалежно від віку, всі ви прекрасні, всі ми любимі. І від себе лично, і від всього депутатського корпусу Покровського міського совету хочеться побажати вам всім любви, здоров'я. Загалом захід залишив найтепліші враження у серцях покровських жінок. Такий позитив, розумієте, така організація. Навіть другий раз не вискажеш, от тих слов не скажеш, як дійсно радісно. Всіх жінок хочеться поздравити з праздником весни, любви, побажати всім большого щастя, любви і, звісно ж, здоров'я. А ще на святі читали вірші, складені талановитими покровчанками, та роздивлялися відео творчих робіт учасниць клубу «Золотий вік». Справжня весна настає тоді, коли розквітають квіти. І з цим не посперечаєшся. Проте напередодні 8 березня чоловікам завжди хочеться подарувати своїм коханим саме весняні первоцвіти. І ми знайшли людей, які їх вирощують для нас. Про це далі в квітковому сюжеті Олени Кановець. Примула – компактні квіточки найрізноманітнішого забарвлення – від жовтого до синього чи фіолетового. У природі вони з'являються тільки наприкінці березня. Проте в тепличках в Італії примули радують око ще з лютого. А ось тут просто галявини неймовірної краси. Покровчанка Маргарита вирощує кілька сотень різнобарвних тюльпанів. На жаль, камера не може передати, який чудовий тут аромат. Все починається в апрелі місяці. Заказуємо, предоплата. Потім луковиця к нам приїжджає в сентябрі. Ми її садимо, заносимо в спеціальне холодильне приміщення і потихоньку починаємо знижати температуру, як в звичайних умовах, як зимою. Захоплення квітами дівчині передалося від мами. Саме вона навчила Маргариту і деяким секретам. 15 января виносимо в тепле приміщення, тобто теплицю, і починаємо вигонку. І от уже за 40 днів швидко тюльпанчик виростає, починає зацвітати. Рожеві, червоні, жовтенькі, бахромчасті та багатоцвітні. Кожен сорт пахне по-своєму. І погодьтесь, такій красі потрібна не менш гарна упаковка. Тенденції оформлення букетів на 8 березня кожного року змінюються. За словами флористів, зараз в моді натуральність. В цьому сезоні дуже актуальна екоупаковка. Ми беремо бумагу крафтову, ось таку мішковину, картон. А ось для любителів класики завжди є в продажу королеви троянди, орхідеї в горщиках та різноманітні квіткові композиції.
Темою весняного свята пронизані усі останні дні тижня, що минає. У суспільстві вже кілька років точаться дискусії, чи варто робити 8 березня вихідним. Але далі розмов поки справа не йде, тож завтра більшість українців відпочиватиме. А це чудова нагода почати відзначати стародавнє східнослов'янське свято – Масляну. Знаменує воно собою кінець зими і швидкий прихід весни. Головний атрибут свята – млинці, які вважаються символом сонця. Впродовж масляного тижня кожна господиня намагається хоча б раз спекти млинці і пригостити ними своїх рідних і друзів. У народі вважається, що святкувати масляну потрібно з розмахом і весело. І чим більше буде спечено млинців, тим багатшим буде дім. Тож смачного вам тижня, а підсумок найцікавіших подій підіб'ємо традиційно наступної неділі о 19:30. Побачимося!